Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні середа, 13 січня. Це 686-й день анексії Криму. У Криму на 83-му році пішов з життя відомий кримсько-татарський письменник, журналіст-перекладач Закір Куртнізіров. Він багато років завідував відділом друку та видавничих справ Духовного управління мусульман Криму. Був головним редактором газети «Хідаєт». Його знають як автора багатьох книжок кримсько-татарською мовою. Мен миллетимizge, avdet olayatkan halkımızga, ana vatanımızda birlik, beraberlikten yaşamakını arzulayım. Çünkü bölüngenini böğrü aşar derler. Bu cihetten biz sonki vakitlerde biraz zayıfladık. Birlik beraberliğimizni coymaya başladık. Bunu yok etiyik. Beraberlikte, birlikte hikmet vardır. Bundan da gayrı biz dinimizge sarılayık. Kur'an-ı Kerim'de öyle de ayet var. Benim ipime yakşı sarılın diye Allah Teala. Bu degen söz İslam'a yapışmak gerekmiş. İslam boyunca yaşayan insanlar yakşılıkla yaşarlar, kemlik görmezler. Росія відмовила в екстрадиції сина Хайсера Джемілєва в Україну. Як повідомив його адвокат Ніколай Полозов, захист тепер чекає суду з умовно-дострокового звільнення. Як відомо, Хайсер Джемілєв у травні 2013-го у дворі свого будинку в Бахчисараї з рушниці ненавмисно застрелив друга сім'ї Фівзі Едемова. Після анексії Криму Росія відновила цю справу, а самого Хайсера вивезли до Краснодарського краю, де він був повторно засуджений на 3,5 року колонії. Тепер Джемілєв-молодший відбуває строк в Астрахані. Відмова виплатити працівникам 2/3 зарплатні вивели робітників Кримтролейбуса на невеличкий пікет. Після 10 днів перерви підприємство частково поновило свою роботу. На дороги кримської столиці вийшло 15 тролейбусів. Управління Кримтролейбуса умовляють людей почекати і обіцяють виплатити гроші. Незадіяні в роботі працівники чекають на обіцяні виплати, але терпець у людей уривається. Нам обещали заплатить с 1 по 10 число. Как бы 2/3 зарплаты вчера нам говорил директор парка, а сегодня нам сказали, что нам ничего не оплатят. У нас тут творятся такие чудеса, что непонятно. Одни одно говорят, вторые другое говорят. И вообще народ от этого весь страдает. Мы всеми силами стараемся сохранить сотрудников, да, поэтому и выплачиваем 2/3 заработной платы, чтобы люди могли жить и существовать, да. У меня была 31 000, теперь я получила 11. Нам засчитали вот только что приказ, что нам ничего не заплатят за эти 10 дней. Я, естественно, недовольна, потому что дети мои будут голодные. Вибух, у якому загинули 10 людей, найімовірніше спричинив бойовик з угрупування ІДІЛ. Смертник з Сирії привів у дію вибуховий пристрій на площі Султана Ахмета в центрі Стамбула поблизу знаменитої блакитної мечеті. 8 загиблих – туристи з Німеччини, 1 перуанець. 15 поранених, серед них 2 у тяжкому стані. Президент Туреччини Реджеп Ердоган заявив, що його країна стала головною мішенню для всіх терористичних угрупувань регіону. За інформацією турецького агентства «Доган», турецькі спецслужби затримали 3 росіян, що, ймовірно, є членами ІДІЛ. В них знайшли документи, причетні до терористичної організації, забороненої в Росії. Неожиданно прогремел мощный взрыв, словно землетрясение. Потом мы увидели разбросанные кругом тела убитых и раненых. Через несколько минут полиция уже была на месте и оцепила весь этот участок. Я не совсем в курсе того, что случилось, может, потому и не волнуюсь особо. Но вот вы мне сказали, что там люди погибли, теперь-то я действительно заволновался. Ціни на нафту наблизилися позначки $30 за барель. Так, чорне золото не вартувало вже 12 років. Сьогодні ціна підскочила до $31,5, але пізніше знов впала. За останні 1,5 роки нафта втратила 3/4 своєї ціни. Падіння прискорилося після 4 грудня, коли країни ОПЕК на своєму засіданні не стали обмежувати обсяги видобутку нафтової сировини. Сбербанк Росії у своєму плануванні почав розраховувати за стресовим сценарієм, за яким ціна на нафту становить $25 за барель. Як повідомив глава Сбербанку Герман Греф, $30 вже не актуальні. У нашому бізнес-плані це був песимістичний сценарій, а на початку року він став реальним. За його підрахунками, за таких цін на нафту долар може коштуватиме
80 рублів, заявив Герман Греф. Президент Росії Владимир Путін стверджує, що Росія не має амбіцій на роль супердержави. Як він заявив в інтерв'ю німецькому «Більд», це надто дорого, але призвав зважати на економічну силу його країни і її розміри. Путін розповів, з ким межує Росія на Заході і на Сході, і додав, хто хоче применшити значення Росії в світі, той насправді хоче піднести свою країну. У соцмережах шириться відео уривок з телепрограми 80-х років «Міжнародна панорама». Советский Союз – страна большая, с мощной экономикой, богатыми ресурсами. Так что все эти блокады и санкции он уж как-нибудь переживет. А вот по союзникам Вашингтона, которые гораздо больше зависят от внешней торговли, политика ковбойских наскоков на нормальные экономические связи бьет куда сильнее. Укрзалізниця готує позов до Росії про втрату майна в анексованому Криму. Позови нададуть протягом 1-2 місяців. Після анексії Кримської дирекції залізниць перевезень була підпорядкована російській адміністрації півострова і перейменована в Кримську залізницю. Як повідомив заступник міністра інфраструктури України Володимир Омелян, інші підприємства міністерства також готують подібні позови. Загальна сума збитку, заподіяного Україною анексованим Росією, становить 1,080 мільярдів гривень, без урахування вартості корисних копалин та опущеної вигоди. До Кримської прокуратури з левом. Директор Ялтинського зоопарку «Сказка» та сафарі-парку «Тайган» Олег Зубков під час візиту журналістів до його Ялтинського зоопарку жартома пригрозив, що піде з левом до прокуратури російської адміністрації Криму. Конфлікт між Зубковим і російською адміністрацією півострова триває вже майже рік. Нещодавно Зубкова засудили за нібито побиття співробітника. Раніше обіцяли притягти до відповідальності за використання дизельного генератора, який йому привезли співробітники російського МНС. Я над тобой поиздеваюсь, а? Госпожа, покажите, пожалуйста. Госпожа, я издеваюсь над своим делом. Вот. Хотите, мы к вам в прокуратуру с ним придем? Поиздеваемся над вами. Вау, привет, читай прокуратуру Крыма. Вот так, правильно. В житлових будинках Керчі відключають ліфти. Таке рішення прийнято російською адміністрацією міста, аби заощадити електрику. Дату відновлення роботи ліфтів не повідомляють. Також масово відключають від централізованого електропостачання магазини. За словами підприємців, російська адміністрація міста захотіла, аби вони повністю перейшли на генератори. Виняток становить лише аптеки, хлібні магазини і цехи, де виробляють випічку для шкіл. Ліміт електроенергії, виділений Керчі, 42 МВт. Ця цифра прописана в графіках віялових відключень, які розміщені на зупинках громадянського транспорту, маршрутках і в під'їздах будинків. Також у графіках зазначено, що такий ліміт затверджений для Керчі на весь рік. Всіх 5 бійців правого сектору, яких звинувачують в участі в бійці на турбазі «Хата Магната» на гірськолижному курорті Драгобрат, заарештували на 2 місяці. В ніч на неділю бійці правого сектору нібито увірвалися у заклад, побили персонал та застосували вогнепальну зброю. Самі ж бійці отримали тяжкі поранення. У правому секторі кажуть, «Хата Магната», де відбулася сутичка, належить жителям Донецької області з Красноармійська. Відповідна інформація про заклад є і на сайті Мін'юсту. Екс-лідер правого сектора Дмитро Ярош характеризує цих хлопців з найкращого боку. Члени правого сектора разом з активістами громадянської блокади Криму з 20 вересня вартували адміністративний кордон Херсонської області з анексованим півостровом. Спільними зусиллями домоглися торгової блокади на законодавчому рівні. В зоні АТО бойовики продовжують вогняні провокації в бік українських військових. Незаконні проросійські бандформування не припиняють порушувати режим абсолютної тиші та умови мінських домовленостей. За останню добу найманці 24 рази вели вогонь у бік українських позицій. Впродовж доби, що минуло, зафіксовано 24 епізоди застосування окупантами зброї. Зокрема, збройні провокації проти наших воїнів загарбники намагались втілити в життя в районі Пісків, Опитного, південніше Авдіївки, а також біля Новгородського, Зайцевого та Майорська. Бойовики знову застосовували стрілецьку зброю, гранатомети та великокаліберні кулемети. По опорних пунктах сил АТО, неподалік Троїцького, що у Ясинуватському районі Донецької області, бойовики продовжили систематично бити з підствольних гранатометів.
Неспокійно було й на Луганщині. З автоматичних станкових гранатометів противник відкривав вогонь в бік наших позицій неподалік Кримського та Трьохізбенки. З початку цієї доби кремлівські найманці вкотре зі стрілецької зброї та підствольних гранатометів вели вогонь в бік Новгородського з великокаліберних кулеметів південніше Авдіївки. Впродовж ночі тихо було лише на Маріупольському напрямку. Слава Україні! До зустрічі на Батьківщині. Українські політв'язні Олег Сенцов і Олександр Кольченко подякували за привітання ув'язнену українську льотчицю Надію Савченко і привітали її у відповідь. Сенцов побажав свободи і перемоги та висловив думку, що російська влада не варта голодування Савченко. Свій лист він закінчив фразою «Слава Україні!». Кольченко побажав скорішого визволення з ворожого полону. Листа закінчив словами «До зустрічі на Батьківщині». Українська льотчиця вже 27 днів триває голодування в знак протесту проти несправедливого рішення суду. Сьогодні буде перше засідання в цьому році по її справі. Кілограм м'яса або передплата на дитячий журнал «Ар'ямчик» на весь рік. Кримськотатарський бізнесмен і меценат Мухаммед Алі Сулейманов закликає батьків допомогти дитячому журналу кримськотатарською мовою. Річна передплата коштує трохи більше 400 рублів. Це середня ціна кілограма м'яса в Криму. Раніше через відсутність передплатників в Криму закрилися видання «Крим», «Яни Дюнья», «Йилдиз». Наразі це всі новини. Більше дізнавайтеся з наступного випуску «Заман». Залишайтеся на АТР. До побачення.